Усім вітання з Риму! У цьому відео ми востаннє покажемо змагання найкращих європейських легкоатлетів, підіб'ємо підсумки чемпіонату і побачимо останній фінал Євро за участю українця. Зараз усе покажу. Але почнімо із нагородження. На наступний день після фіналу стрибків у висоту на медальній площі нагородили переможців. Перші в кар'єрі медалі Євро дали Олегу Дорощуку, Владиславу Лавському. Ну і знову побачили перформанс Тамбері. Ladies and gentlemen, the medalists! А потім була довга. І ще раз довга церемонія фотографій та автографів. Слава Україні! Хлопці, ви заслужили. Ввечері на стадіо Олімпіко лише в одному фіналі змагався українець. Артур Фельфнер після кваліфікації нам казав, що буде задоволений, якщо у фіналі буде або медаль, або особистий рекорд. Коли зайду на фінал, якщо вийду без медалі або без особистого рекорду, це мене не влаштує. Я буду засмучений і, в принципі, тільки медаль вирішить всі питання, любого гатунку. Допомагала йому підтримка команди на трибунах. Це наш такий з Артуром локальний мем. Тому що Артур, наприклад, коли 3 місяці сидів на тренувальному зборі в Португалії, вже потім, після першого місяця не хочеться нікуди виходити, ти просто тренуєшся, тренування, поїв, і все. Тренування, поїв, поспав, тренування. І все. Такий локальний мем вийшов, що ми все на цьому заточено. У першій спробі 20-річний Фельфнер метнув на 81 метр 38 сантиметрів. Цей результат кілька спроб тримався у трійці лідерів фіналу. Але потім суперники перевершували цю довжину, а кожна наступна спроба Артура була не дуже вдалою. Довжини вистачило, щоб потрапити у вісімку кращих Євро. Побував в фіналі, можна так сказати. Щоб сказати, що все вийшло, взагалі нічого не вийшло. Трошки першу спробу зробив на техніку, вона полетіла досить далеко, 81 метр. Потім хотів прибавити і вже відчував, що в ногах немає сил. Хотів зібратися докупи, в принципі все виходило, але в спис не потрапляв. Якось так. Кріпак, давай! Це наше з ним, ми друг один на одного так часто кажемо, що ти кріпак, він каже, ти кріпак. І якось так вийшло, що він сьогодні прийшов, намалював. Мене це трохи так розсмішило, але я не скажу, що це завадило, круто. Зараз поїду до того кріпака, подивлюсь, що він там. Буде мене заспокоювати 100%. А тепер давайте запитаємо в атлетів про головні, на їхній погляд, події цього Євро. Коротше, коли в себе на секторі вчора стрибав, то бачив, як біжить Вархольм 400 з ЗБ. Отак, коли я бачив, я так не вдивлявся, але тут, коли я вже вживу побачив, як він навалює, це дуже швидко. Він реально дуже прикольно біжить. Дуже швидко і так штовхається. Мені так на висоту треба штовхатись по розбігу. Це просто не звертав уваги. Я тут звернув увагу, коли ще й на секторі якраз був. Якась там спроба початкові. І прям прикольно, реально круто біжить. Нормально пацани роблять, вообще. But it's tough, when you raise the bar so high, but this is because I really believe we can do it and every day I go to practice wanting to become better. Вархольм, звісно, дійсно така енергетика від нього, він дуже такий замотивований, дуже постійно активний. Зі спортсменів вболіваю за Фемке Бол, мені вона дуже імпонує. А на 400 метрів, мабуть, вболівав за нашого Сашу Погорілка і за Бонівацію з Нідерландів, тому що 35 років, все-таки став третій, дуже сильно. 400 з Бояріма. І я вболівав за Фемку Бол, так. Сильно не здивало, бо вона дуже сильно біжить і вона майже на всіх так стартах
ставить якісь рекорди нові. Ну, дуже-дуже сильно. Стежу за нею в інстаграмі, то вона так робить штангу, що я, мабуть, таку не зроблю. Дуже сильно. І дуже сильні результати показує. Дуже крута. Звичайно, це була вчорашня висота, стрибки в висоту і Марко Тамбері. Ну, це атмосфера незабутня. Ми тут всі вболівали за наших і, звичайно, за нього підтримували на висоті вже 2.37. Мабуть, потрійний чоловічий. Дуже високі результати. І що? І очікуємо на жердину і естафети. 4x400 завжди цікаво дивитись, бо там дуже багато що відбувається. Ну, 4x100 теж, але зашвидко. А на 4x400 є ще час всіх роздивитись, за всіх поболівати. А дівчата 400 метрів. Наталія Кочмарик, 48.90. Це прям дуже сильний результат, тому це саме найбільше і запам'яталось. Як наша Людмила Оляновська зробила фініш на ось цій прямій. Я, правда, дивилася це не на стадіоні, а вдома, але просто це було найкраще не те, що на цьому чемпіонаті, а взагалі за всі змагання, де я була і що я бачила. Це було просто вау, неймовірно, ну шикарно. Люда молодець. Синя доріжка, по якій ми йдемо. Нікого вже зі спортсменів немає. Це означає, що Євро закінчилося. Сьогодні був останній день змагань. Сьогодні в нас була остання надія на медалі. Артур Фельтнер був у фіналі. Лише одна в нього зарахована спроба і 8-ме місце. Непоганий результат. Перший фінал для українця. Далі буде ще більше. Загалом в Україні 6 нагород, 4 нагороди були у стрибках у висоту, одне золото, одне срібло, 4 бронзи. Це краще, ніж, наприклад, 2 роки тому в Мюнхені. Отаким було це Євро. Ми намагалися показати вам все, що можна, і навіть трішки того, що не можна показати, наприклад, зараз. Дякую, що були з нами. Літо спортивне тільки починається, воно буде супер насиченим, тому чекайте уже скоро відео із ще одного Євро. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте це відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Слава Україні!